У Калуші відбулася розширена нарада, на якій обговорили цілу низку проблем району, серед яких ремонт доріг, соціальний супровід сімей учасників АТО тощо. Деталі знає наша знімальна група. Як повідомив начальник дорожньо-ремонтного пункту 2 Іван Бойко, за останні три тижні ними використано 5 тонн дьогтю на напрямок дороги Бурштин-Калуш, 7,5 тонн в напрямку Верхньої, а також 10 тонн на сівку Калуську, громада якої самотужки закупила дьоготь. Голова РДА Микола Жовнір в свою чергу поцікавився, чому за тиждень погоди дорожники не латали дороги. Іван Бойко пояснив ситуацію підготовкою ДРП-2 до зими. Я розумію, що є погода, треба робити і ями, і все, але нам не треба забувати про те, що завтра може випасти сніг, і ДРП-2 займається підготовкою до зими. Я хочу сказати, що я вже отримав вагон солі 70 тонн, але є велика проблема у висіці. Як зазначив Іван Дмитрович, на зиму для району потрібно 700 тонн висівки. Близько 250 тонн дорожня служба вже заготовила. Не вистачає ще 450. Сільські голови Довгого Войнилова та Негівець жалілись на жахливий стан доріг в їхньому напрямку. Тому голова РДА Микола Жовнір дав доручення вже з четверга розпочати роботу на цих дорогах. Голова районної ради Василь Дзунза в свою чергу наголосив, що буде просити кошти в області на дорогу до музею Степана Бандери, що у Старому Угринові. Іду на бюджетну комісію, на всі інші і скажу, якщо ви не достає нічого на музей, то я особисто отут заявляю, я організую людей, тих депутатів, ту владу, яка не допоможе, щоб зробити до цього святого місця дорогу, ми просто не пустимо. Перший заступник голови РДА Святослав Кавінський зазначив, що на сьогодні на Калуський район виділено 5,5 мільйонів гривень субвенцій на дороги. З них освоєно неповних 3 мільйони. Тому керівники району закликали сільських голів попрацювати в цьому напрямку. Що ж до питання про соціальний супровід сімей учасників АТО, то, як повідомив виконуючий обов'язки директора Центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді Василь Олексюк, вже підготовлено та видано 145 посвідчень на право безкоштовного проїзду. Сім'ям поранених військовослужбовців надається матеріальна допомога. Таких бійців у районі – 10. Близько 70 сім'ям учасників АТО завезено дрова. А начальник відділу освіти РДА Любов Зіник зазначила, що 24 дитини військовослужбовців у школах харчуються безкоштовно. Також на нараді голова РДА Микола Жовнір повідомив, що на рахунок пораненого бійця АТО сільського голови Сівки Калуської Олега Климишина надійшло понад 80 тисяч гривень.